Для одних – яхти та дорогі автомобілі, для інших – сім'я та діти. Ще хтось – бездоганий кар'єрист. В кожного з нас є найзаповітніше бажання. А про що мріють дніпряни – дізнаємося у питанні дня. Краще майбутнє для моїх онуків. Во-первых, здоров'я, щоб було у всіх у моїх родственників і у мене. Потім много денег хочу. Я мечтаю много путешествовать со своей семьей. Ми мріємо про те, щоб в нашій країні був мир, злагода. У нас багатодітна сім'я. Тому це найкраще, найкраще. З маленьких сімей состоїть наша велика сім'я. Мечтаю о том, щоб реалізувати свої можливості. Це найголовніше – знайти себе і жити в гармонії з собою. Все остальное теж приложиться. Про гарне життя. Гарне життя, щоб в країні було всім добре, щоб був мир на землі. Взагалі, щоб люди були добріші друг до друга. Отак. А ви про що мрієте? Вона замість мене сказала. Про що ви мрієте? Про мир в Україні. А ви? Тоже. Я мрію про великий будинок та собаку і здоров'я моїй сім'ї. Мечта. Жити в другой счастливой стране, в которую я хочу уехать, в Германию. Душа лежит к чистоте, правилам. Так, там список большой. Краткосрочные мечты, долгосрочные. В общем, счастливым быть. Чтобы дети мои, ребенок, в частности, сын мой, был счастливым. Родные здоровы. Ну и счастливый, наверное, один из компонентов счастья. У меня одна мечта – скорее попасть в магазин и домой. Ой, мрію, чтобы мир был, чтобы благополучие, чтобы дети работу могли найти. Ну, конечно, счастье для всех, здоровье. Да, о чем мечтать? Я уже стара мечтать. Пробегти марафон быстрее, ніж за 2 часа. Наверное, про внутреннее состояние спокойствия. А вы про чем мечтаете? Наверное, скорее всего, чтобы закончить курсы и стать специалистом в области массажа. Які б у вас не були мрії, бажаємо, аби вони обов'язково здійснювались. Мирослава Жулінська, Ольга Величко, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.